Питання надходження адміністративних штрафів є під постійним контролем Департаменту фінансів. Більше 80% складають протоколи двома підрозділами – Департаментом муніципальної безпеки та комунальними підприємствами житлово-комунальної власності. Фактично надійшли суми до бюджету на 10% більше, ніж минулого року. За 2015 год поступило в бюджет 1 768 000 гривен. Это почти в 1,9 раза больше по сравнению с 2014 годом и в суммарном выражении 828 000 гривен. Було відмічено, що існує проблема з недоотриманими коштами в бюджет. Сума недопоступивших за последние 4 года в бюджет составляет более 3,5 млн гривен. И если человек не осознал свое, не заплатил штраф, и даже исполнительная служба не смогла на него принять соответствующие меры, значит, этот субъект или этот человек опять будет продолжать сорить, нарушать порядок в городе. Було наголошено на необхідності підготовки Одеси до курортного сезону, а саме пляжів міста та інше. Зазначено, що це мають бути конкретні зміни на краще. Так, наприклад, на 10-й Фонтана прийнято рішення прибрати шатер, який заважає людям відпочивати, а також зробити це на інших пляжах. Олена Логінова, Анастасія Даманська, «Факти».